Доброго дня, шановні українці. Доброго дня, шановні глядачі. Я з вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Людолови повинні активізуватися. Так вирішили в Верховній Раді в Комітеті по обороні та розвідці, ТЦК не допрацьовує так вважає цей комітет і пропонує реформувати ТЦК. Як будуть реформувати ТЦК? Перший варіант. Підпорядковують Міністерство оборони і е, Міністерство оборони реформує ТЦК так, що вони починають активніше працювати. Ну куди ж активніше працювати? Бо ловлять людей далі нікуди? Ні. Коли ТЦК буде підпорядковане Міністерство оборони, значить вони будуть що ловити активніше. Другий варіант. А другий варіант страшніше. ТЦК підпорядковують е, цивільним структурам, ТЦКшників з форми піксель переодягають цивільну одежу, і вони в цивільній одежі будуть ловити українців. Два варіанти. Два варіанти. Офіційна позиція на одну бойову посаду 20 рекрутів, 20 кандидатів, начебто більш чим достатньо. Каже наша офіційна влада, офіційні е, джерела, журналістські телемарафон, а людей не вистачає. Людей ловлять на нулі страшний некомплект особового скалату. І ТЦКшників цивільним будуть ловити українців на вулицях. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі!